знає, хто вам повідомив. Хто прізвище того, хто вам повідомив? Хто вам повідомив? Ну, по-перше, спілкувалася тільки що з Нацгвардією чоловіком, який казав, що ніхто засідання відкрити. Він не приймає рішення в таких ситуаціях. Скажіть, будь ласка, а друге питання можна почути про центр підготовки? Які має учасники ВТО? От територіальні оборони чи що? Так. Поки що це питання, ну, я вам, воно сире. Ну, але можна бути присутніми хоча б на цьому? Ми його будемо розглядати геть в кінці. Зараз будуть розглядатися цифри і напрямки. Ну, а після цифр? Можете запросити нас? Після Ні. того, коли... То це закрите засідання чи як? Да, це закрите засідання. Ви мене за язик не тягніть. Не можу я вас запустити сюди. Я прекрасно розумію, що тема актуальна і вона викликає певний резонанс у суспільстві, але справа в тому, що ми не планували запрошувати журналістів на цю нараду, бо, по-перше, на цій нараді працюють люди і звучить інформація для тих людей, які мають доступ до секретної інформації, на превеликий жаль, у журналістів. Нам не відомо, чи є відповідні документи, а по-друге, це робоча нарада, на якій ще тільки напрацьовують певний алгоритм дій, обговорюють пропозиції, і тому, можливо, із цієї точки зору ми не запрошували журналістів, аби не було різного трактування тих моментів і тем, про які там будуть говоритися. Але однозначно волиняни не будуть у інформаційному вакуумі. На нараді працюють працівники відділу інформаційної політики, і ту інформацію, яку можемо, тобто ту інформацію, яку ми маємо право донести до волинян, її ми донесемо за посередництвом сайту, офіційного сайту Волинської обласної державної адміністрації, звісно, розішлемо цю новину для журналістів. Якщо комусь потрібна буде більша інформація, то, звісно, можна звернутися за коментарями і за певними роз'ясненнями. Якщо ми матимемо право їх надати, то ми обов'язково це зробимо.